На Волині виші надаватимуть списки відрахованих осіб до ТЦК. Про таку угоду між ректорами навчальних закладів і військовими повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. За його словами, ця домовленість дозволить унеможливити ухиляння від мобілізації за допомогою навчання у вишах. І в обхід вето Угорщини в Євросоюзі розробили юридичний шлях, аби закупити зброю для нашої країни за рахунок прибутків від заморожених активів РФ. При цьому погодження від Угорщини більше не потрібно. За словами головного дипломата ЄС Жозепа Бореля, Брюссель запропонував Угорщині угоду, подібну до тієї, яку НАТО вклав з прем'єр-міністром Віктором Орбаном минулого тижня. Тоді Будапешт відмовився підтримувати Україну, але й не накладатиме вето на ініціативи інших союзників по Альянсу. Обійшовши заборону Угорщини, можна також усунути перешкоду, яка може ускладнити зусилля Великої Сімки щодо залучення 50 мільярдів доларів кредиту для Києва.